Всім привіт! Вітаю вас на каналі Travel Vlogera. І це моє нове відео про вересневі дні в Дурасі. Приємного перегляду! Як бачимо, кінець вересня ознаменувався тут у Дурасі в Албанії градом. Також декілька ночей були дощі, потім погода стала кращою, можна навіть на пляж ще ходити. А в таку погоду саме час готувати смачну випічку. Зараз хочу приготувати запіканку з кисломолочного сира, що виготовила сама. І буде ця запіканка у мене з грушею. Рецепт цей буде незвичайний, бо буду використовувати пудінг замість крохмалю, тому що пудінг, він по суті є крохмаль. І ось, що вийде, подивимось разом з вами. Трошки підглядала я в TikTok, трошки мій досвід та моя імпровізація сьогодні будуть задіяні в цьому рецепті. Щодо випічки, то я взагалі не боюсь експериментів і багато рецептів роблю інтуїтивно. Що нам знадобиться? Кисломолочний сир. Не знаю, скільки в мене вийшло цього разу. Я його варила самостійно. В одному з попередніх влогів показувала, як це зробити. Ну, думаю, що тут грам 250-300 сиру на око. 3 яйця використовуватиму, невеличку баночку сметани, вершкове масло у мене є, 2 грушки, борошно, цукрова пудра, пудінг та розпушувач для тіста. Ще знадобиться дрібка солі, наче все по інгредієнтах. Інше в процесі будемо вже встановлювати. Отож, розпочинаю кулінарну магію. 3 яйця опиняються в каструлі, де я буду все змішувати. Додаю 50 грамів цукрової пудри, звісно, можна звичайний цукор додавати і навіть більше. У мене вийшла не дуже солодка запіканка, як я і планувала. Дрібка солі, за традицією, для балансу смаків. І можна додавати наш кисломолочний сир і розминати його. Розминаю виделкою. Бачу, що можна було б іще одне яйце додати, але вирішую, що буду використовувати сметану. У мене 180 грамів, сметана 18% жирності, яка є. Вона допоможе гарно вмішати кисломолочний сир в масу, зробити все це більш такою однорідною сумішшю. Консистенція мене влаштовує. Тепер час для секретного інгредієнту – пудінгу. Я його просто всипаю до нашої суміші. Не замішую, не готую його, просто висипаю, як є з пакетика. Тепер додаю борошно, звісно, можна його просіяти. Я таке не роблю в цьому випадку. У мене вийшло 4 ложки борошна та ще розпушувача пакетик. І консистенція вийшла доволі густа. Не рідка і не загуста. Вершковим маслом змащую форму. Звісно, воно і так не пригоріло б, але вершкове масло додає вершкового смаку. Все логічно, тому мені подобається робити саме так. І я викладаю мою суміш у формочку. Тепер нарізаю грушу. Можна використовувати будь-які фрукти, яблуко, сливу. Варіацій багато. Можна інжир зверху покласти або персик. Все смакуватиме добре. Я купила албанські грушки. Саме ці тверденькі, такі добре тримають форму, не розкисають. Вирізаю серединку, досить тоненько я їх нарізаю. У мене на таку запіканку пішло 2 груші. І після того, як все порізала, починаю викладати зверху на запіканку. Гарно це виглядає в інстаграмі та тіктоці, коли використовують круглу форму, але мені здається, що і в такій, яка у мене є, теж вийде непогано. Тому намагаюся квіточкою викласти, але в прямокутній формі вже це не зовсім квіточка. Вийшло як вийшло, мені подобається. Все це притрусила зверху коричневим цукром, мені здалося, що так буде краще. Не боюся якісь робити речі просто інтуїтивно з випічкою. Коричневий цукор допоможе
додати смаку, тому що сама запіканка в мене не досить солодка виходить. І ось я ставлю все це в духовку. Така запіканка готувалася у мене досить довго, хвилин 50 при 180 градусах, але треба було постійно наглядати за нею. Мені здавалося, що вона не готова. Тому десь близько години пішло на випікання, все індивідуально. Вийшла вона досить пухкою, такою добре тримає форму. Ванільний пудінг додає того самого ванільного смаку. Якщо замість борошна класти какао, то можна використовувати шоколадний пудінг. Я в шоці. Камера не передає, але сонце зараз просто величезне. Дуже гарно. Як великий персик. З цього місця почалося моє знайомство з набережною Дуреса, коли я тільки приїхала, шукала заклад, де пообідати. І перше, що знайшла, я куди пішла, це був Хемінгуей. Ось він. Тоді я дуже здивувалася взагалі побаченому, в поганому сенсі. Не Хемінгуей мене здивував, а саме пляж. І перші емоції були такі, типу, куди я потрапила. А зараз вже пройшло 2 місяці і зовсім інші почуття. Я знову хочу повечеряти в Хемінгуеї і дивлюся на пустий пляж. І зовсім вже по-іншому ставлюся до цього міста. Звикла по-своєму до нього. А от Хемінгуей сьогодні трошки засмутив. Замовила я рибу і принесли мені просто залиту супом. Щось дивне відбулося. Останній вікенд в Дуресі, ну, за цей період, не знаю, чи повернуся сюди, чи відпочивати приїду, чи буде ще якийсь привід тут побувати. Але зараз ось проводжу тут суботу в районі віддаленому від мого житла. Тобто хочеться якось обіднути все місто трошки таким прощальним взором. Як би це не звучало. Тут спар великий, до речі, цей спар мені подобається. День провела на пляжі, не плавала, але чудово все одно подихала морем, подивилася на нього гарно тут. І вже буду їхати в інше місто, в Тірану. Ну, до переїзду ще декілька днів, але ця субота пройшла ось так, справді на пляжі. І я поїхала на пляж, який знаходиться за портом. В частині міста, яка мене давно приваблювала, і я хотіла сюди приїхати просто повалятися тут, на пляжі, тому що вода тут, здається, більш чистішою. Тут трошки інша берегова лінія, немає того піску, як в районі пляж, а тут більше каміння та гальки. Людей вже нема. Пляжі приватні, прибрали парасольки, багато місця для того, щоб розміститися, і можна зробити це повністю безкоштовно зараз. Тому Дюрес мені починає все більше подобатися саме в такий вересне-жовтневий період, коли нема людей, більше можливостей для більш спокійного відпочинку. І все-таки мені потрібен був час, щоб адаптуватися до цього міста, звикнути до нього і по-своєму вже навіть прикипіти до нього та в якійсь мірі закохатися трошки. Сьогодні день на пляжі я провела ось так, заходила по колінця у воду, і мені цього не вистачало тут, контакту з водою. Живучи біля моря, бачила воду тут я рідко. Після моря захотілося випити кави в закладі, що мені запам'ятався та сподобався тут. Це кондитерська Пелікан, де я вже була декілька разів і знайомила вас з цим місцем. Тут справді смачні десерти та смачна кава. Сьогодні замовила тут такий малесенький тарт з абрикосовим джемом, дуже смачний. Такий мініатюрний, саме те, що треба.
коли ти не хочеш великий шмат торту поглинати, а просто насолодитися кавою з чимось смачненьким без шкоди для фігури. По дорозі був Джамбо. Джамбо – це магазин, де є все, просто все. Це такий магазин китайських товарів, різної всячини. І зараз там дуже багато товарів, присвячені Хеллоуіну. В Албанії, мабуть, його активно святкують, судячи з кількості товарів цієї тематики. Карнавальні костюми просто вже готові, образи, не треба запарюватися, просто можна зайти і все тут купити. Можна бути відьмочкою, павучком, ким завгодно. Ось аксесуари різні, все це тут коштує недорого. І справді вразила кількість ось такої продукції до цього свята. Хочеш бути гарбузиком взагалі без проблем, костюми відьмочок, різних героїв, тут все це є в великій кількості. Але навали покупців саме біля цих товарів я не побачила. Отже, товари є, а покупців поряд не було. Джамбо я шукала для себе діамантову вишивку, хочу спробувати зайнятися такою справою, але, мабуть, вже буду купляти це в Тірані. Тут в Дуросі не знайшла в цьому Джамбо такої продукції, тому вже в Тірані ми з вами будемо активно займатися творчістю, як я мрію. А ряди з продукцією до Хеллоуіну продовжуються, і зуби вампіра, і фарба, щоб намалювати собі грим на обличчі. Різноманіття справді вразило, що я вирішила це зафільмувати. При цьому Джамбо, він побудований таким лабіринтом. Якщо ти вже заходиш в цей магазин, ти не можеш просто вийти, не обійшовши всі ряди. Тому ти просто маєш побачити всю продукцію. Ось я і зависла. Йшла за одним, а роздивляюся зовсім інше. Також побачила велику кількість торбочок для збирання цукерок до свята. Це і пакетики пластикові, і навіть цілі ряди відерок. Тому, думаю, що тут в Албанії в цей день на Хеллоуін буде весело. Ранок починається зі смаколиків. На сніданок хочу скуштувати вперше ось такий напівфабрикат. Буду зараз відкривати упаковки, кидати все це до духовки на 15 хвилин, я думаю, більше хвилин на 20, і куштувати. Виглядає, наче варенички, які треба варити, але це ось така випічка. Всередині сир, типу фети. Я думаю, що це буде незвичайно і класно до кави. Рівно 15 хвилин. Зазвичай, коли я купую подібну випічку, вона готується хвилин 20. Тут от як написано 15, так воно секунда в секунду. Вийшли ці вареники. Вареники запечені такими пухкими. Коштувала упаковка 400 лек, і в упаковці там їх дуже багато, я взяла 6 штук, там ще там, штук 20 залишилося, тобто вистачає надовго. Знаєте, що найгірше в цій випічці? Що коли вона гаряча, її неможливо їсти, і треба чекати, а в мене вже кава холодна, оце ділема, оце проблема. Такі варенички вийшли. Я саме ці ще не куштувала. То давайте дегустувати. Всередині сир, і я бачу, що його немало. Не солоний, не суперсолоний. Мені трошки солі не вистачає. Такі нейтральні за смаком. До кави смакують добре. Непогано. На цьому цей влог добігає кінця. Він складався зі шматочків з мого життя за останній тиждень. Наступні відео будуть більш довгими та зрозумілішими. Розповім вам про нову квартиру, покажу її. І побачимося. Залишайтеся на моєму каналі. Ставте вподобайки. Слава Україні!